Оцю друзі, подружки. Концентрація козерогів в кадрі, готуйтеся, зараз будемо бодатися, ну-ну. Запрошували на оргію. На печерські ліпки, я відмовилась. Ти будеш фарбуватися? Ні, ви так класно почали фарбувати. Зараз як мазнемо Валентіною на яблучка, ох, Джонатан. Так, друзі, всім привіт. Вітаємо вас на каналі Невгомовному НРО. Мася, ти не запалила ялинку. А, линку ж не запалюють. Так ви хоч би сказали, старт мотор. О, боже, дістала Ермісі, красиво. Але я вже це мацала. На іншому. А! Старіночки, да? Дай тобі сірничочок. Давайте посередині. Отуди, отуди її треба посунути. Давай, суй. Суй! Не видно. Видно, суй. О, нормально. Отам і стій. Разом з нею. Добре. Привіт! Ще раз всім привіт. Тебе чутно, не хвилюйся, ти з мікрофону. Так, кісюніки, сьогодні у нас буде макіяжне відео. У мене в гостях моя подруга Євгенія. Всім привіт. Ми минулого разу з тобою зустрічалися 4 роки тому, так? 2. 4, я тобі кажу. 4 роки тому. Я була в цій сукні. Ми робили з тобою новорічний мейкап. Это было неестественно, да, мне кажется? Еще раз. Неискренне. И снова не очень. Может, мне все это снять? Или я растолстела за 3 дня? А в цьому році я кенсельнула Новий рік, але зустрічаю Різдво. Чому? Ну, якось нарешті Різдво перенесли на 25 грудня. І ми разом з більшістю в світі все ж таки... Ви якось так сумно таку підводку зробили, що вже ні Різдва, ні Нового року не хочеться. Ой. Я просто вчора погуділа. Давайте я на класному настрої розкажу. В мене завжди була одна проблема. В мене 6 січня день народження. І на моє день народження... Це Різдво було. Точно, да. Друзі, подружки. Концентрація козерогів в кадрі, готуйтеся, зараз будемо бодатися, ну-ну. Я пам'ятаю, хто народився 13 січня. Музабагіння легенда, власниця каналу, ну-ну. Я просто до того веду, що в мене з дитинства якась така дитяча дня народженська травма, тому що до мене на день народження завжди приходила бабуся, родичі і всі мої друзі, які... Ти ж так січня, в тебе ж друзів не було. Ну, у вас вони якось є. Ну, мені деякі. 46 буде, а деякі. От тобі? Деякі. Ну, я є. Тридцяточка, да? Мені буде 30. Mm-hmm. Але я до того веду, що і цього року за переносу календаря оцих дат, я думаю, боже, нарешті в мене 6 січня звільнилося, і це буде мій день. Фіг 2, це водохреща. Можна казати, що ти живеш в Іспанії зараз? Можна. Все, я ж не знаю, що казати. У тільки шифрувань, що це подружки, я вам серйозно кажу. Все, згадала, що в інстаграмі ти це спублікувала. Доброго дня, з вами Toxic FM. Toxic Team. FM. Давай, діставай косметику. Я вирішила, що сьогодні ти будеш фарбуватися, а я буду, як це, як менторка. Як педагогіня, майбутня психологіня, тренерка. Коректувати. Друзі, Це пензлі? Да. Шанел! Та ні. Друзі, буде тяжкий люкс сьогодні? Нічого собі! Зараз покажу вам. Ви так сказали, вони коштують 1000 гривень, якщо оце все? Ні, оці з біленькими. З біленькими? Yeah. А що це за бренд? А це Кіко. Зоре я? А де ти купувала? Я не знаю, ну я в інтернеті десь забила тубу з пензлів, набір пензлів. І вони з... Ой, класні! Оце мені подобається. А ти не фарбуєшся? Я думала, ви хочете спитати, ти мені подаруєш її? Ні, в мене є, дякую. Дивіться, які. Ну, ми ж професійні з тобою. Візажистки. Мейкапюрші. Мейкапюрші. А ти робиш мейкап зараз? Ні. У мене проблеми. Навіщо? До речі. Тебе карі очі. Чорні брови. Да, ну, тобі навіть не треба, так трішки хайлайтер мазнула і все. Ні, я не роблю, тому що в мене розіцяється зараз. А що це не таке? Видно. Блін, це така херня. І я насправді хочу попросити, якщо в когось із тих, хто дивиться зараз, є розіцяє, така проблема, напишіть мені, будь ласка, як ви її лікуєте, тому що... Ну, Маси, ну ти диви зараз. Тобі до лікаря треба, дерматолога? Я спілкуюсь з різними дерматологами, але мені треба багато альтернативних думок, тому що дехто за М22, дехто тільки за якісь
гармональні такі мазюкалки. Коротше, я хочу, якщо у вас є така проблема, ви її вирішуєте, будь ласка, скажіть. Друзі, в коментарях пишіть, да, я вам буду дуже але це ж, нагадую, не... Не самолікування. Да. Єдине, що змінили... Ні, ні, почекайте. Друзі, тут такі, я вже просто... Нічого собі, герлян, герлянчик, зараз люкс нарешті на каналі Невгамовна Монро, а то тут мазюкаємо. Бюджет, о, нічого, Валентина. Я вам хотіла подарувати. Да, що, що, що це? Помада Валентина, це з Парижа. Дивіться, яка помада. Менше не було? Це мені? Це travel size для ваших гастролів. Дякую, я вже не виступаю. Гастролі. А вдома? Ну, так. Для мене прямих етерів, для нас, Шарлот Тілберів. Це теж мені? Ні. Хіра собі, друзі, все, закінчуємо. Так це ж ти ж користувалася вже. А що це? Я хотіла з тобою, до речі, пам'ятаєте, до речі, ви мені подарували? Да, на Різдво, да. Ми цей адвент розпаковували на минулий цей новорічний макіяж, і ця мене помадка зберіглася ще з того відео. Чи 4 роки їй? Та 3. Ну чи 2, це мені знімали 4 роки це назад. Талісман. Дайте мені чаю. Ого, що? Ви так дупу накачали. Ну я займаюся ще там, або що? Чекай, мені крем треба нанести. Бігаю, присідаю, маса. Ніхто вам не подарує ні тіло мрії, ні життя мрії. Боже, якась ти так токсична, да, така трішечки. Ну я кажу, вчора просто дуже весело було. Мене вчора на оргію приглашали, запрошували. Запрошували на оргію. На Печерські Ліпки. Я відмовилася. Чому? Ну, тому що в мене є квартира, в мене є моє ліжко, і я тягнула друга додому. Вам не пропонували квартиру і ліжко, вам пропонували оргію. Ну, я відмовилася. Я подумала, що сьогодні зйомка, ти цініш. Я вчора була на оргії, ми сьогодні точно нічого не знімали. Ми хотіли з тобою поговорити про життя до 30. Дайте я чубчик свій заберу. Дивись, раніше вважалося, що різниця в поколінні десь 20-22 роки. Да. Зараз ця дистанція скоротилася. Тобто покоління – це наступні 15. Угу. Ну, 15 років. Угу. У нас з тобою різниця в 15 років. Чому? Ну, мені 46, тобі 30. Жіночка, не треба так робити. От. І от тебе праймер є. А що, минулого року було 45? Ну, так. Ти в Іспанії була. Та яка різниця, то ж, яка різниця, де я була? 45, так. Да. Я не скриваю свій вік. Друзі, я вам показувала цей праймер, охеренний ельф, рекомендаційний. Блін, я якось так не звикла. Блін. До чого ти не звикла? До віку взагалі. Я вже, ну я ж кажу, дивись, от ти відчуваєш свій вік? Оті 30-ка, ми познайомилися, коли тобі було 22. Я ще так здивувалася. У тебе така бабська була укладка, буклі-буклі, я пам'ятаю. І я подумала, боже, яка доросла жінка. Toxic FM. Ну, я подумала, що тобі років 30, ну, за 30, а тобі ж було 22, да, чи скільки? Давайте зробимо опитування, вставимо мою фотографію. Ну, ти доросла виглядала. І хай хтось напише, окрім вас, що мені там 37 років, мені 22. Я не сказала не 37. А скільки? 40? Я сказала за 30, 32. Ну, я думала, що тобі так під, окей, під 30-очку. От це зараз актуально, важливо, от, до речі, ти от... Да. Досі? Що важливо? Що важливо? От, скільки тобі років? 29 повних років. Я зрозуміла. От ти відчуваєш свій вік? От ти на порогі 30-ки. Ні, ти ж буде четвертий десяток, правильно? Четвертий. В мене в серпні я зробила дуже велику помилку. Зазвичай так починаються фільми для дорослих. Ну-ну. Я прочитала книгу, називається «Важні роки від 20 до 30». Ага. Коротше, людина, яка в 28 або 29 вже бере її читати, угу. За два, там, за декілька років до 30-ки, ага. Вона просто вже йде вішатись, тому що три дні в мене просто була депресія. Я зрозуміла, що із цієї книги я не зробила нічого вартого думки автора, ну, тому що це бестселер і так далі. Я не буду навмисно його казати. Я сказала назву, але я взагалі, я вас дуже прошу, будь ласка, самі не читайте, дітям не давайте. Це не означає, що якщо я прочитала в 29, то треба дитині давати там до 20 читати. Взагалі ні. Це дуже токсик. Із всього
із всіх пунктів, які надавав автор, що я маю зробити від 20 до 30, це я здала на права. Друзі, це консилер Валентина, перший раз мажу. І в мене є соціальний капітал. Все, все інше. А що там треба? Давай по пунктах. Родити. Народити, обов'язково. Ще раз родити, одружитися, не розводитись. Це якась іноземна авторка? Так. Да. Боже, який шикарний консилер. Друзі, Валентина, дивіться. Мак Джей. А, серйозно? Так, книга 2012 року. Не читайте, в мене просто почалась депресія. І я об'єктивно, я не хочу дітей, я не хочу ходити в декрет. А ти така child-free. Давайте поговоримо про це. Да? Я не знаю, як себе ідентифікувати, тому що життя дуже цікаве, і я зараз не хочу витрачати... Конічно, з консилером Валентина, я б теж не хотіла дітей. У мене ще армяна Валентина. Ну, я зрозуміла. Да, давай далі. Ну, коротше, я не то, що я не child-free, я не відмовляюсь від дітей в житті, але зараз, там, найближчих 2 роки, я точно не планую вагітніти і народжувати, і так далі. Ну, просто не хочу, в мене дуже цікаве, класне. Насичене життя. Друзі, тоналочка, дивіться, Guerlain. Давайте ви нафарбуєтеся. Терракота Le Teint. Давайте. Le Teint. Дуже класно почали. Так, тон 3N. Бачите? Де дзеркальце? Десь є красиве. Велике. О, Шарлота, хоч помацаю. Друзі, консилер бомба. Дивіться, повністю замазав сліди вчорашньої. Майже. Оргії. Майже оргії. Ой, ну подобається. Ну, і що там ще треба зробити до 30, на думку авторки? Давайте, дивіться, давайте так. Вони такі темненькі. Я не хочу далі рекламувати цю книгу. Я просто читати, але оці всі соціальні, типу, скрепи, як жили колись наші батьки, повинні заміж вийти 18. Потім, точніше, одружитися. Потім обов'язково народити дітей. Потім піти на роботу. І це так, типу, розплановано, наче... Ну, мені здається, програма, вже, така? Ну, це і да, і коли людина. Ой, ну темноватий. О, яка засмага. Як француженки, до речі, так от фарбувалися. Як так? Ну, от вони тон завжди, ну, не знаю, коли я була останній раз, ти ж тут по Парижі мотаєшся. От дійсно в них тоналка відрізнялася по кольору. Нульові, друзі, нульові в чаті. Ну. Все. Я все скоро ще не читайте книгу. Добре. І не вирішите. Яке було питання? Про тридцяточку, от ти. Я не відчуваю свій вік, він взагалі змазався, тому що і немає, і дуже багато упереджень зникло. Зникло упередження щодо отримання вищої освіти. Раніше було обов'язково в 17 років, ти закінчуєш 11 клас і поступаєш там виш якийсь. А зараз такого немає. Зараз дуже багато батьків, багато батьків, вони взагалі думають, що там дають дитині якийсь рік свободи, що вона вирішила, на кого вона хоче витрачати, точніше, на здобуття якої професії вона хоче витрачати 4 роки або 5 свого навчання, потім вже вона, ну, тобто, я не знаю, я не відчуваю вік. І я розумію, що його вже досить складно, ну, типу, пощупати. Оці книжці, Токсик, ці книжці 10 років. За цих 10 років реально оці програми, які вони написані, вже сьогодні вони не працюють. І вони не будуть працювати в наступних, так само, пару років. Чи пару? Наступне покоління. Ну, ви розумієте, що вона вже оцей термін придатності цієї книги, він вже закінчився. Тому що я зрозуміла на собі, що це не працює. Друзі, дуже легкий тон, але бачите, класний такий от фініш. Дійсно, такий от легкий. Він класно ліг. Ідеально. Давайте я розповім історію цієї косметички. Я собі обирала її не сама. В мене нічого в житті не змінилося. Я як не фарбувалася, так і не фарбуюсь. Єдине, що я зрозуміла, що так, як я там можу іноді бути у якихось обставинах, де все ж таки треба підмазюкати свою розоцею і синці під очима, я звернулася. В нас є така класна Мирослава Лимер. Вона візажист, який приїхала через війну до Парижу. Я з нею зустрілася в Парижі. Вона мені дала урок саме макіяжу. Да? Да. І ми пішли разом. І скільки це коштувало? Я не буду казати. Я можу... В неї є ціни на сайті? Да, в неї є ціни в інстаграмі.
І я з нею пішла, в неї є така функція, як замовити б'юті-шопінг, вона допомагає обирати засоби. Тобто вона знає, що я не фарбуюся, вона мені дуже класно зекономила гроші, тому що багато продуктів я купила в тревел-версіях. Ну, типу, вона розуміє, що я якщо не фарбуюся, то це буде 4 рази. А вона тільки люкс підбирає? Ні, вона підбирає по бюджету. Ви її робите запит, і вона робить онлайн розбори косметички, і вона дає реально класні, дієві поради щодо такого шопінгу. Мені це дуже сподобалося, спливо ці мініки різні, тому що мені це повний розмір, він мені не потрібен. Ти будеш фарбуватися? Ні, ви так класно почали фарбуватися. Вона, до речі, мені написала гайд. Да, ще гайд є. Прекрасно. Чудово, друзі. Вперше фарбуюся люкс-косметикою. А, ось. Бачите? Ніхіра собі. Урок. Ага, все. Да. Далі. Далі, я нанесла контурінг. Тон. А, давай контурінг, лупаша. Тон ви вже контурінг. Чекай, а пудру ми не наносимо? Що, пудру не треба? В кінці. Зараз контурінг. Прям на тон? Да. Ну тон, дивіться, навіть припудрювати не треба. Ну, перфектний тон. Да. Ну, от друзі. Це скільки вам буде років? 47? Охуєнний. 46, угаманіся, гляну на неї. Так вам зараз 45. Ну і 46 буде. 46 буде. Ну подаруй вам на 45, не 46. 47. Я планувала, що ти всю косметичку мені подаруєш. Ти ж все одно користуєшся. А чого? Почекай. Ні, секундочку, подождіть. А чого вони показали мій подарунок, який я вам подарувала? Який? Смачно. Дивіться, не подивіться. Оце от. Масика, що ти мені подарувала? З кулькою. Дещо. А, так у нас ще ж буде продовження. Там і покажу. Контурінг, куди що? Друзі, Шарлот Тілбері. Вперше мацаю. Дивіться, як я хотіла оцю. Чого? Це розкіш, знаєте. Не всі продукти від Шарлотти мені подобаються, тому що багато чого йде в таку тржинку, краснінку, от туди. Але пакування, дизайн, ну це екстаз. От ще Шарлотта маленька. І от Шарлотт Тілбері є дійсно такі тревел міні-формати. Да, ти туш можеш купити там 4 мл на велику. Мені дуже ця пудра сподобалася. Ні, ну все, все ідеально. От дійсно це розроблялося людьми з смаком. Я дещо придумала. Не лякає мене. Все, в мене є геніальна ідея. Давай. Я вам потім скажу. Давай, добре, домовились. Так, беремо контурінг, що робимо? Пензлик. Ось. А, до речі, так як в мене, ну вас бачите, у вас інший овал лиця. І так як в мене дещо мої щочки донизу йдуть, мені треба контурінг наносити не сюди, це в кого в дівчат там за подібне лице домови, не сюди, а якраз сюди вище. На вилицю, якби візуально підіймати. Давай. Але у вас все добре. Конечно. З кулками підкололи, да, їх добре. Ну, колола ще 2 роки тому. Друзі, спочатку мацну пальцями скульптор матовий, хайлайтер дуже красивий, такий ніжний. А який аромат! Приємний, такий квітковий, легкий-легкий. Чи мені здається? Ні, є. Є. Ой, ну, він дуже гарно лягає. Да. Сексяо. Ніши, конечно. Скільки коштує? Я не пам'ятаю, ми ж разом це все купували. Подобається скульптор. Все подобається. Прекрасно. Може трішки більше ніс законтурувати. Я кажу про те, що кожен рік складається список. Там найбагатіші люди до 30, там найвпливовіші. Да. Це ж нещодавно почалося. Ну так, мені здається. Ну, десь нова, отак 7 років, нова тенденція. Саме от чому до 30? Ну, чому вік 30 вважається таким от, ну, якимось переходним, переломним? Ну, тому що для мене от 35-40 – це більш суттєва, ну, це криза середнього віку. А 30, ну це не туди, ні сюди. А мені здається, що криза середнього віку трішки помолодшала. Якщо чесно. 35. Тому що, ні, тому що зараз у молоді якісь дуже
величезні такі всеохоплюючі очікування від життя, від самих себе, від результатів, які... Упс! У мене клей є. Все працює! Ну-ну, очікування. Тому що я пам'ятаю, що коли ще я навчалась у школі, я закінчила школу в 2011 році, і там, ну, умовно, там від 2006 до 2011 було дуже-дуже модно одягатися в палетра. Це була така фірма турецька, і вона дуже, ну, типу Off-White. Оце такий дуже давніший прототип Off-White для дітей. Друзі, хайлайтер не блискучий. Такий от лайтовий, матовий, дуже. Матовий. Ну, не матовий, є все ж таки такий легкий шимер, але дуже лайтовий. Якщо для нас там це було розкіш носити палєтро, то зараз, типу, дитина... Палєтро? Да, вона так називалася, ця фірма. До речі, хто пам'ятає, хто одягався, напишіть плюсик. Плюсик. Я... Ну, а що вам треба писати? Коментар, напишіть, я кого... пам'ятаю палєтро. Я навіть знаю таку фірму. Все, Боже, добре. Чому? Румяна куди? На, чіп, а пудру на коли? Яблучки і розтушовую. А коли пудру? Пудру в кінці. А, добре. Давай. На яблучки, ага, наносимо румяна. Наверх до скульптури. Mm-hmm. Робимо це от наше улюблене. Мерзенна, так? Да? А вставте там, де ви мені сказали, улыбнись так мерзенько, як ти вмієш. Так. Ти навіть не користувалася їми. Купила і не користувалася? Ну я ні. Зараз як мазнемо Валентіною на яблучка. Ох, Джонатан. Ну-ну. Зараз дітям, яке там в палєтро турецьке, вони хочуть Ермес, Шанель, Гуччі, чи ще там вдяг... Ну, змінились цінності. Блядь, я шампанське не поставила в холодильник. Ти розповідай. А ви поки що полюбуйтеся на мій зад. Мирає, Мирає, чекай, Мирає, Мирає, Мирає з нами. Ну, поїхали. Ти сказали, наче вона померла. Мирає з нами. All I want for Christmas is you, baby. Ти диви на неї. Ти точно вмієш? Боже, ти... О! Боже. Тримайте. Різдво. А перший Миколай коли, до речі? 6-го. Грудня? Да. А, ну все, з Миколаєм тоді. Мімоска, а? Давай, з Миколаєм. З Миколаєм. До мене, до речі, по-перше, я дуже люблю Іво Бобула, але в мене з'явився новий краш. Можна я вімкнути? Камінаут! Ви маєте. Це пісня про вас. Давай. Вона пісня називається «Грішник». Грішник. Я богиню цілував. Ну який же ж я грішник? Ну, типу, після цього розумієте? О, мене ж цілував. Давай, поїхали. Я зараз згадаю, хто це. У мене є з ним фоточка. Боже, що, Степан Гіга? Да ні! Михайло Грицкан. Я Катя Бужинська, окей. Вона ж з ним співає, якщо я не помиляюсь. Я знаю, скільки років пісня. Що я грішник, цілував тебе в саду. Ну який я грішник, трави віти розгойдав. Роздягає вишню, грішник. Мосіка, як тебе зіпсувався смак? Давай. Це ти? Це я. На-на-на-на-на. А 100 кроків ви чули? Це що, теж його? Можна включити? Ні, Мася, давай дофарбуємося. Ну, потім вже, давай. Тост красивий скажи. Викажіть. Я потім. Я постійно на каналі... Давай, чекай, я скажу. Я рада нашій зустрічі. Рада, що ми в тонусі сидимо на стільцях. Ну, дехто на накаченій дупі. Безумовно. Добре, що ми можемо отак от сидіти разом, хіхікати, створювати ілюзію нормального життя так, в цьому веселіше. Піздіце. І я вважаю, що... Піздець. Пиздець. Пиздець. Я вважаю, що
ми всі круті. І це класно, за це і вип'ємо. Да. Повертаємося, то я вже так, знаєш, мекнула і... Та скільки ви там мекнули? Михайло Гераскан, вас перегортаю. А де ти з ним зустрілася? В саду біля вишні. Він приїжджав в Іспанію з благодійними концертами. Так, з Катчою Бужинською, ми ходили, да. Там донатили гроші. Ой, ну вона класнюча. Закохана в осінь на високих підборах, я вжу тара-тара, лив очі як море, та-тара-та-тара, опа! Не, Мася, що далі? Твоя оця... Хайлайтер ви нанесли. Нанесла. Компакт? Я нанесла, рум'яна. Нанесла на яблочки. Пудра. Далі пудра, поїхали. Друзі, пудра Шерло Тілбері, малюточка така, дивіться. Така зручна, я раджу всім. Одиничка. Одиничка, світлий. Вона майже прозора. Давай, що, пудрою робимо? Пудрим все лицо, так? Да? Так. Да. Але так, ну, отак. Ага, пудримо все обличчя. Ну, типу, ви не вбивайте її, ви хоча ага, так. Ага, отак, добре. Закінчуємо фарбування брів. В мене є така маленька, також Travel Size. Я не знаю, що це таке. Це шикарний це бренд. Я не знаю його. Отак, ну в мене просто дуже чорні брови, я їх з ними просто. Нічого не роблю. Давай я. А в тебе олійчик для бровей є? Це бренд називається Benefit. Класний або це, бренд, почекайте, шикарний. А це... Зараз подивиться потім Мирослава на те, що я ніхіра не... Да. Так, отже, для ні, брів тебе для очей. Є. А, так, да, я це, я не а це що? А, це для губ. А це що? Це Bobby для Brown. Очей. Це тіні? Да. Ага, стіку. Типу смокі айс робити. Давай. Так, поїхали. Ні, все, фарбуйте очі. Брови закінчуйте. Да, роблю. Тобто робимо брови далі, так? Да. Да? Ой, клас. Да, подобається. Просто от можна цією тушю для брів нафарбувати брови. Шикарно. Треба поставити воду на пельмені. Я не піду це робити, я не хочу. Добре. Зілда! Друзі, хто згадав, з якого серіалу це? По-перше, ви видали свій вік, а по-друге, напишіть в коментарях. А з якого серіалу? Я вже не пам'ятаю. Ну це був бразильський серіал. Зілда! Слухай, в тебе були якісь плани от до 30 щось зробити, там чогось досягти? Да. Ну ти будувала? Ну як я розумію, що зараз дивно це звучить, і ми всі знаходимося в стані невизначеності, про якісь плани там на майбутнє просто глупо розмовляти, але о, ти щось планувала? У тебе обов'язково до 30 зробити? В мене були мрії, пов'язані з подорожами. Ага. Тому що я в дитинстві, напевно, як і всі дивилися серіал «Друзі», туди же «Секс і місто», і я мріяла, я марила просто Нью-Йорком. І я в цьому році цю мрію нарешті здійснила. У мене були відмови по візах, мені з 3-го чи 4-го, я не пам'ятаю, разом. Коротше, минуло рівно рік назад, в листопаді я відкрила американську візу, і цього року я поїхала. Ти в Польщі відкрила? А, ти вже да, да, в Іспанії була? Так, я в Краків їздила відкривати, і також в мене була мрія відкрити візу до Британії, поїхати до Лондону. І я її також здійснила цього року. Тобто якихось типу справ, щось зробити, ні. В мене все, що я хочу, я завжди роблю. А ось така мрія, яка тут, ну, ви знаєте, просто бажання, там, я хочу там зробити те-те-те до 30 років. Бери і роби, тобі ніхто не заважає. А от все, що там, де є моменти, коли залежить не від тебе, а від візових офіцерів, там, я не знаю, від будь-чого, от це вже мрія. Тому, так, да, я їх здійснила. Мась, ну давай, вже люди просто вимкнули це відео. Чого? Ну, кому цікаво про Нью-Йорк? А чого ви мене питаєте? Я питала, що ти хотіла зробити, а поїхати. Не, що ти зробила. Все, поїхала, добре, крапка, далі, очі. Ну, малюйте, як ви хочете. Що в тебе написано так в гайді? Мені написано. Давай, ми робимо твоєму гайду. Як звати? Анфіса і Мирослава. Мирослава. Носить первий день стіка, подложку на складку віка, нижній угол, пишу 6 круглий кістю, поніжній вікон, 8 тіні на нижній угол, блядь, сложно. Ще раз. Так, куди ми наносимо? Подложку і стіка. А, на складку віка і внішній, а внішній ти який? Оцей. Ага. Ні, це внутрішній, це внішній. Я хочете, може, я зателефонувати? Ні, треба. Так, все. Наносимо кремовий тінь, стіка, підложку на складку віка і нижній угол. Тушуємо чисте круге кістю по нижньому віку, наносимо тіні на нижній угол. Все, поїхали. От. Ага. От. Ага. І ось сюди. Далі що? Далі ми малюємо ріснічну стрілку. Ага. Чим? Олівчиком? Так, да, в мене він є. Чекайте. Ось. Друзі, тіні Бобі Браун шикарні. Бачите? І колір, ну ви бачите, такі, універсейшн. Стрілку олівцем. Олівцем.
А в тебе чорний чи коричневий? А, коричневий вона тобі купила? Ну куди, дивіться, я дуже чорна. Волосся чорне, ну, очі чорні, вії. Друзі, колір кафі. А це мак, олівчик. А чого ви одне око тільки намалювали? Ну я просто... Ні! А де що? Отут. Правильно? Це ви між ріснічку, а треба є. Стрілочку зробити. Ой, ні, це довго буде. Я зрозуміла, вона тобі рекомендує стрілку зробити, так? Довго, Мась. А ви тільки одне око будете малювати? Ну, друге я потім швидко намалюю. Нафарбувала стрілочку. І потім ви вже розбираєтесь з палеткою тіней. Ага. І що там у нас? Значить, на складку треба нанести базовий колір беж. Угу. Можна навіть його змішати з рожевим. Угу. І треба розташувати круглим пензликом. Угу. Друзі, тіні Шарлот Тілбері. Так, що беремо? Рожеві і оці, так? Да? Угу. Ага. Так, нанесла. Воно? Так. Да. Угу. Під брови треба нанести... Світленький, так? Да? Стоп. Все правильно, оцей шимер. А, і потім рум'яна, почекайте, тільки беріть іншу, інший пензлик. Боже, все складно, давай. І рум'яна також наносити сюди, на складку. А, і рум'яна теж? Да. Ага, друзі, оці ще рожеві рум'яна наносимо на складочку. Ага. Так, освіжаємо. Угу. Угу. Так, красиво, згодно. Да, далі. І сюди нанести світлу пудру. Світлу пудру. Давай. Так, світлу пудру. На підбровочку, да, от сюди? Так, хайлайтером вже ніхто не користується. А-а-а. Позавчорашній день. Добре. Ага, дивіться. А оці куди? Красиві такі шимери. Ну, це ви можете додати або під нижню, або... Mm-hmm. І в мене є, Боже, мені так подобається. Це єдине, що дуже хотіла собі купити з косметики. Я побачила в подруги на віях. Дивіться, зараз я вам покажу. Секунду, як воно виглядає. Під туш, і якщо у вас ще є такі... А, це глітер? Ага, да, клас. Красиво. А що за бренд? Почекайте. Все видно, красиво. Ні, почекайте. Ну... Це Urban Decay, друзі. Якщо не помиляюся, я не помиляюсь. Це такий шимер, бачите? Боже, зараз, Urban Decay. Ні, я хочу, щоб подивилися, дивіться. Та, ну просто о, покажи, о, от. Ні, да, дивіться, да. Він такий... Шимер, коротко, красивий шимер. От, друзі, да, дивіться. Так, він дуже класний, і воно таке, знаєте, не пошле, і якщо пітуш на денний макіяж, воно чудове. Стоп! Сюди. Ага. Все. От сюди? Ляпнули, і все, так. Да. Все. Досить. Так. Давай, туш. Чи що там? Туш, правильно? Да. Який макіяж, такий свято. Туш, давай, де? Ви свою беріть. Ну, я покажу, яка в тебе. В мене Івраше. Да? Да. Така дішманська? В мене многоходовочка. Я обожнюю оцей пензлик, і я цим пензликом просто вичісую свої вії. Освіжи, будь ласка, килих. А не зараз піць. Під мікрофон. А СМР-очка? Ти не дивишся, ми прямо етери, там постійно таке. Ага, а ми не фарбуємо нижні вії? Ну, я люблю фарбувати, тому що в мене такі... А в гайді що написано? Гайд для мене. Я розумію. Ну, і він я же... фарбую. Чекай, він же складений з урахуванням сучасних тендензій в макіяжі. Звичайно. Давай, красим фарбуємо. Красим рісниці, я фарбую і нижні, і верхні. Добре. Якийсь такий настрій оце, знаєте, ви мені щось передали. Я дуже до вас приїхала весела, ви щось так раз і заклякли. Я від вас не чекала такого. Чого я заклякла? Ну вже відклякли, але спочатку був не ну, я втомилася, в мене багато справ. Від чого? У вас вчора не стався ваш... Оргія, да, я засмутилася. Миколайчики. Все, друзі, зараз фарбую друге око, і ми закінчуємо з помадою. З поверненням на канал Невгомовна Монро у нас залишилися губ'я. Женьок, one що там second. Пише? Фіксуйте. Ага, а губи потім? Так. Да. Блядь, це складно. Блядь. Давайте я вас. Давай. Такий гарний. Що, ну, не прискає? О, давай.
достатньо. Угу, і чекаємо. Так. Давай. Ну, давайте якесь святковий вайб запустимо підписникам. З наступаючим Новим роком вас. Свята. Грудневими святами, ой, січневими. Ой, мама, на свята, я не була свята. Губи. Що робимо? В мене губи порівняно бучі. З вами. Тобто те, що я вам подарувала Валентіно. Дівочки Гуччі. От так виглядають. Я думала, це якийсь, знаєш, такий бабушкин бальзам. Ну, майже. Ну, упаковка набагато краще. Вермес, до речі. Тут на магнітику. Ви зацінили? Так, так, так. Я мацала таке вже. На магнітику. Ну, так. Да. Але помада дуже-дуже-дуже я можу показати природного на собі. Кольору. Давай. Зараз. А, отак от треба, так? Да? Мац-мац і все? Все. От і вся помада. У мене просто губи невеликі, тому для того, щоб їх Боже, наробити... Боже, як нутно ти живеш. Ще ми... Чого? Де а давай з олівчиком, на. Давай з олівчиком. О, а що це? Це потім в кінці почекайте. А, і що в кінці на фіксатор? Так, да, да, бачите таке? Так, да, так, да, дуже природні, натурально. Помаду. Друзі, це но колір, це номер... Це треба тим, в кого маленькі губи, для того, щоб... Хані. Ну, реально написано дуже класно. Написано Хані, так? Да? Як пахне? Да. Неприємно. Без запаху. Да, угу. Така так, природня... Дивіться, в мене є, якщо я хочу червоні, ну, типу, під мій колір обличчя є такий колір. Він красивий. Не є червоний, але він такий, не знаю, бордо, скоріше за все. І під нього є олівець. Хочете, можете цим кольором намалюватись, але мій улюблений олівець... Такий максичний, ні? А як взагалі у вас справи із кольорознавством? Все прекрасно. Я бачу. Є от такий олівець. Ну, коротше, під ту помаду Гуччі, але вам це не... Ну, давай Шарлоту вже. А ну, можна давай... користуватися олівчиком чужим, ні? Ну, не бажано. Ладно, давай помаду нанесу. Ну, покажіть, помаду. Мені дуже подобався цей колір. Він офігенний. Ну, дивіться, такий, який дорогий. Та ж. Він дорогий. Не нравиться? Ні-ні-ні, забирай. Офігеть. Дуже гарно. Блін, так гарно. Ну, да. Дуже гарно. Він, до речі, в житті, я не знаю, там, як воно буде на фінальному цьому, але в житті... Ну, такий теплий підтон, я б сказала, ну, так? Ну, він дуже гарний. Тут просто він на камері, я бачу, він яскравий, а в житті да, він такий... Так, в житті він є... такий триглушений. Так, да, в житті він просто... Зараз, друзі, ми робимо ефект, начебто ти... Ну, з кимось по-дорослому лизалася. Монро, а що б ви... Ну, таке... Тупе питання, але все одно. Що б ви сказали собі 20-річній? А в ответ тишина. Ну, я думаю, як літературно сказати. Неси. До речі, ви знаєте свій середній вік, точніше, середній вік ваших глядачів? Так, да, від 18 до 60, тобто 40, 30, ну, я б сказала 30-45, отак. 30-40. Так, так, так. Добре. Але в мене є глядачі і підлітки. І, тоді давайте спочатку старші. Порада для тих, кому від 20 до 30. Ви своє кажіть, а я своє скажу. А в будь-якій ситуації пийте воду. От дихайте і пийте воду. Ну, це основа організму. Реально, ну, основа багато здоров'я. Хто забуває. Дихати і пити воду. Особливо пити воду. Ти знаєш, що сказали 20-річні? Так. Не витрачай час на плітки. Це моя порада була. Отакі балички, не витрачай час на людей, на компанії, де тобі не цікаво. Не чекай. Підписуюсь під кожним словом. Не відмовляйся від побачень. Я так жалкую, що в мене було дуже мало побачень. Що не їбалася? Боялася. Чесно, от. Я дуже... Диви боялася. Як, а? Одразу. І настрій з'явився. Так, а що б ти собі сказала 20-річній? От тобі 29, ну, в принципі, там небагато часу блін, пройшло, але все одно, от ти зустріла себе 20-річно. Я вважаю на сьогоднішній день, що дуже багато чого вирішують твої навички. Я би сказала 100%, я би себе змушувала вчити мови, це англійська, французька. Масі, ну це нудно. Це не нудно, це в житті реально мені... Блядь, ну прикинь, мені... ти зустрічаєш себе да. 20-річно, кажеш, да. Чи мови? Ні. Ні, я б себе... Ну це не весело. Ні.
Іди на побачення з іноземцем і вчи мову. Що сиди вчити? Для чого вчити? Не хочу, він мене навчить. Айншвайн, роздягай. Та чудово! Дрес юап, чи як там? Дрес нахуй. Англійська з Монро. Чого ви мене перебиваєте? Це я сама собі раджу. А, да, точно. До чого ваші п'ять копійок? Я тебе зустріла, я забула. Тут зустріла, навички. Мені не вистачає навичок в житті. Мені не вистачає мови, мені не вистачає музичної освіти, мені не вистачає прочитаних книжок, якоїсь просто бази елементарних знань для того, щоб опинитись в будь-якій компанії і відчувати себе класно. Цього мені реально не вистачає. І зараз десь моя мама пише в коментарі: «А я говорила язики». Мамуська, привіт! «А я говорила». Да-да-да. Я навіть її інтонацію, знаєш, почула. Правда? Давай за мамуську, за тата. Мам, привіт. І тато теж дивиться, і Лур дивиться, всі дивляться. Люди, лайк, підписка, вже знаєте, що робити. Ні, без жартів, я 100% підтримую Монро. Це дивіться, ці всі поради мені з приводу там навичок, це моє особисте, то що я зараз відчуваю цьому дефіцит. Але так як нас дивиться глядачі, у вас середній вік, ну, точніше, вік починається вашого глядача з 18 років, 100% не витрачайте своє життя і час на плітки. І не на тих людей, не на ті компанії. Це, блін, воно так жирає, по-перше, воно жирає час, дуже велику частину вашого життя, яку ви проживаєте, абсолютно взагалі нікому не потрібно. І саме цікаве, що ви не потрібні тим людям. Включай грецька на, Мася, ну, нам же треба якийсь саундтрек. Безмежна і неповторна любов з тобою. Мімоза! Пельмені вареники. Одного без тебе. З прийдешніми святами, Україна. Живу тобою. Що це на пам'ять знаєш? На швидших кроків зроблю до тебе. Що тобі сказати? А чого так мало майонезу? Боже. Ви... Скажи, от оно. Знаєте, друзі, в чому щастя? У таких деталях. Почекайте, я зараз вам подарунок принесу. Ви готові? Дуже дякую, Женьок. Я підготувала тобі... Що я тобі підготувала? Ніхуя. Конічно, ти сидиш на найвідомішій... Ну це не кухня, в найвідомішій локації українського інтернету. Зварили пельмені, вже добре, дякую. От, бачиш? Дуже дякую за подарунок, дуже за це саме. Але ми його будемо дискутувати. Але ми його будемо дегустувати в наступному відео. По багаточисельним проханням пані мадмазель Жені ще з'явиться. Друзі, всім дуже дякуємо, що ви додивилися до кінця. Жені, дякую, що ти слала мені компанію, поділилася. Дякую вам. Поділилася своєю косметикою, своїм досвідом. Це безцінно, дійсно. Увага, турбота, роздуми, і коли отак от щиро ділишся. Давайте побажаємо щось вашим підписникам, яким від 30 до 40, це вже 6 січня, я вступаю в цю вікову групу, тому хочу від вас поради. Знаєш, про що подумала? Завжди змивайте за собою. Психологія каже, що от що перше прийшло на думку, те зараз і вірне. От я подумала про це. Підіть перевірте свій унітаз. От я зараз просто зроблю переніс. Переніс. Я кажу про от не залишайте поганих людей в своєму житті. У вас теж фонить ця тема? Ну, чогось я подумала про це. Мене знаєте, от іноді нам здається, що людина виправиться, ні. Там, ми намагаємося думати там, про людину краще, ніж є. От, і тут щось нас зупиняє, а ми тягнемо ці стосунки. Нахуй не надо. Все, друзі, чмоки, ми обидві українські щоки. Підписка, лайк, коментар, ви ж знаєте, що робити. Далі все по бажанню. Mm-hmm.
А пам'ятаєте, ми ліпили вареники? Угу. Тепер що відео було? Так, да, мене відтоді прокляли. Що ти переїхала, так? Да? Угу. В Іспанію була, в Нью-Йорку, в Парижі, клас. Ні, не від цього. Ваші підписники деякі. Ну, бачиш, як тебе простимулювали. Все, пока.